Успіння Пресвятої Богородиці – тихе і світле свято, яке завершує річне коло 12 найбільших церковних свят. Сьогодні до Успенського храму прийшло чимало людей, аби вшанувати Матір Божу та з радістю зустріти це свято. Серед молитв, які на це свято є поширені, це молитви за дітей. Є таке переконання, що саме в цей день потрібно молитися за діток. Також моляться за зібраний урожай, щоб був збережений. Так, просять, щоб ті плоди були на користь. Наприкінці земного життя Діва Марія жила в Єрусалимі. Вона часто бувала на Голгофі, місці розп'яття сина, і молилася. Одного разу їй з'явився архангел Гавриїл і розповів про її швидку смерть. Але наставив не боятися, бо попереду на неї чекає вічне життя на небесах. І вручив Марії гілку від райського дерева, яку потрібно було нести перед труною під час поховання. В цьому є наша утіха велика, і всьому ми просимо Пресвяту Богородицю, щоб нам дала сили бути з Господом і теж участвувати в воскресінні. У храмі відслужили святкову літургію, яку очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл. Що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпи. У цей світлий день віряни просять у Діви Марії здоров'я, захисту для наших військовослужбовців та, головне, мирного неба над Україною. Віснята з радістю і сумом, тому що наші хлопці гинуть там. Будемо обов'язково жертвувати цю службу для наших воїнів, щоб Матінка Божа покрила миру, злагоди, ну і основне навернення всіх грішників, бо без Бога немає нічого і не буде перемоги. Тільки якщо вся Україна буде молитися, повернеться до Бога, тоді все буде добре. Ми всі у цей день ходимо молитися, молимося і за живих, і за померлих. Приходимо додому, сідаємо з усіма рідними за стіл і ніколи не пропускаємо, щоб не віддати службу Божу, віддати належну честь, славу Богу. Я хочу побажати воїнам 128-ї бригади, якийсь там син у мене знаходить, миру, щоб їх Божа матінка оберігала, укрила своїм опором, і щоб наша Україна перемогла над орками, і щоб наші люди радувалися життю, і були життя радісні, незлобні, і був мир був. Як розповідають священнослужителі, головний сенс свята – показати, що ніщо не закінчується зі смертю. Це лише перехід із земного життя у вічне. Ми якби величаємо Богородицю, котра була взята на небо. Успіння в слові «успіння», да, в самої назви свята, вже закладено то відображення християн до смерті. Пресвята Богородиця, вона якби не помирає, а засинає, ніби засинає. І в тому є для нас велика утіха, що що людське існування не припиняється, але після земного життя людина якби засинає. Віряни відзначають цей день у родинному колі та просять від Матері Божої захисту та людського благополуччя.